Іспанії вирує негода через надпотужні дощі. У південно-східній частині країни оголосили надзвичайний стан. Внаслідок зливи вже загинули двоє людей. Це сімейне подружжя, яким було по 70 років. Їх знайшли мертвими у перекинутому автомобілі. Його віднесло потоками води у місті Каудете, приблизно за 100 кілометрів на південь від Валенції. Іспанська служба погоди АЕМЕТ класифікувала цей регіон як вкрай небезпечний. За прогнозами синоптиків, опади можуть досягти 180 міліметрів впродовж 24 годин.